Телеканал КРТ представляє. На сьогоднішній день в заклади Національної академії медичних наук є єдині, які можуть конкурувати з приватними медичними закладами. А якщо їх ліквідувати, чи як нам розповідають, реформувати таким чином, так, то, звісно, тоді буде більший розвиток для приватної медицини. А от комерційні лікарні можуть робити операції вашого рівня складності, які роблять в вашому інституті? Ну, такого рівня складності, як у нас в інституті, є такі операції, які ніхто не може виконати більше в Україні, і вони не виконуються. Це, наприклад, розшаровуюча аневризма аорти, коли розривається аорта, і людина, 90% цих пацієнтів помирає на протязі доби, якщо їм не надати хірургічну допомогу. Це до нас везуть з усієї України. Цих пацієнтів лікують при інфекційному ендокардиті. Це коли інфекція виїдає, грубо говорячи, клапани серця. Їх треба замінювати. Абсцеси відбуваються там в аорті, всередині серця. Коли все це треба забрати, ми маємо величезний досвід цих операцій. І результати є наші. Наприклад, у нас за минулий рік ця летальність склала 1,2% при 250 операціях. В клініці Мейо, Сполучені Штати Америки, ця летальність склала 8%. При аневризмах аорти, про які я говорив, летальність у нас в минулому році також на 200 операцій була 2,5%. В кращих європейських клініках ця летальність є 15%. Тобто нам є чим пишатися насамперед в Україні. Є чим, так, є це. І тому задача наша була яка? Наш інститут має 65-річну історію. Першу операцію на серці Миколи Михайловича Мосова виконав ще в 1955 році. І наше завдання – це навчити всіх, навчити всю Україну, щоб вони виконували операції. А найскладніші операції мають йти все ж таки в Національний інститут. А от чи є от тарифи на наукову діяльність вашого інституту від НСЗУ? Ми ж розуміємо, що в нас одне джерело фінансування, тобто вони повинні були подумати над тим, щоб інститути могли вести наукову діяльність. Чи є такі тарифи? Ні, цього немає абсолютно. Наукова діяльність виключена з фінансування наукових установ. І нас планують фінансувати як звичайні лікарні. Не будемо говорити, що районні, як звичайна обласна лікарня. Фінансується, так будуть фінансуватися, планують фінансуватися інститути. І сказано, що ви отримуєте гранти на науку. Від кого отримуємо, не зрозуміло від кого, як, що, куди. В яких об'ємах, теж не зрозуміло. Як ми будемо готувати аспірантів, нових науковців, за які кошти, також цього нічого не закладено поки що. А от вони хоча б сказали, це державні будуть гроші, чи які? Ну, тобто, вони ж повинні були якусь стратегію нам розповідати. Ну, це ж немає ніякої стратегії. На сьогоднішній день немає ніякої стратегії. Є, що треба ліквідувати Національну академію медичних наук, для того, щоб заволодіти майном. Тому що це 36 наукових установ, які знаходяться там 22 в Києві, 9 в Харкові, 2 в Одесі і 2 установи у Львові. Тобто такий рейдерський підхід. Ну, по великому рахунку це, якщо так думати, то можна і так рахувати. І ще одна проблема, яка в нас є, наприклад, що трансплантація серця. Пацієнти відправляються за кордон, в ту ж саму Білорусію, де платиться 120 тисяч доларів за одне втручання. Минула каденція Міністерства охорони здоров'я дала завдання розрахувати тарифи на проведення
якщо ми проводимо трансплантацію серця в Україні, вартість складає 500 тисяч гривень. Є різниця? 120 тисяч доларів і 500 тисяч гривень на одну операцію. Є фахівці, є підготовлені фахівці, але є проблема з, начебто, і закон є. Зараз такий легітимний, в принципі, якщо є дозвіл родичів, письмова згода, тоді можна проводити трансплантацію. Але поки що наше суспільство не може через це перейти, тому що ось в понеділок ми вже запланували також трансплантацію серця. Молодий хлопець там травму отримав, зафіксована смерть мозку. Визвали трьох пацієнтів, реципієнтів, тобто для того, які будуть отримувати це серце. Ну, з тих чи з інших причин ні. Трансплант-координатор цього лікарні, в якій це сталося, не захотів підписувати смерть мозку, хоча б, що вона встановлена, підтверджена інструментальними дослідженнями. Ні, керівник цього лікувального закладу не захотіли нічого підписувати, тому ці троє пацієнтів, яких ми, ну, то комусь одному би пересаджували серце. Але тут, ви подивіться, 120 тисяч доларів, це буде приблизно біля 3 мільйонів гривень. Навіть більше. 3,5. Ці кошти йдуть за кордон. Так. А ми могли б за ці кошти виконати 7 трансплантацій. Серця. І про це також ніхто не думає. Ось нещодавно була подія в лікарні Охмадит, коли пересадили від неродинного донора, пересадили кістковий мозок. Кожний рік 150-160 тисяч доларів оплачується на одну цю таку пересадку за кордоном. Тут я впевнений, що її собівартість була в десятки разів нижча. Але, ну, це майбутнє. Я думаю, що ми прийдемо до цього, як будь-яка цивілізована держава, будь-яка. Тому що у нас зараз іде презумпція незгоди. Тобто, що ми маємо у всіх родичів там отримувати дозвіл письмовий. А в таких країнах, наприклад, як Білорусь, у них презумпція згоди. Тобто, якщо людина за своє життя не написала відмову від того, що вона не буде донором, то вона автоматично стає донором.